Київки, Тузяки внизу, але повірте, тут сьогодні дуже серйозне налаштування в Тузяків. Рухольський пробиває собі мотивацію, щоб сьогодні налаштовуватися так серйозно на протистояння. Це другий. Віктор Храмов і Володимир Когут. Це дует наставників. Дик Володимир Дик сьогодні з командою. Він не допоможе. Розігрують зараз. Телефоністи, простріл! Як же ж там, не забуваю, класно все зробив Богдан Є сьогодні. Ну, тобто, те, що я говорив, що сьогодні налаштування пристойне, забиває зараз. Сосницький Айкола відзначається, не зміг Тимошенко врятувати тут свою команду, отож, один. До кінця, звичайно, знаючи того ж Храму, я переконаний, що десь прекрасно розуміємо, в який час ми живемо. Небезпечно зараз там. Чого, зараз просто назад на... Яким мова? Володимир. Виведення. Саприка перед воротами. Підпасовує зараз на... Когута просто повернув м'яча. Володимир порожні ворота. І рахунок тут. 2-0. Чорний Когут. Стандарт для Айкули, це жовта картка для... Ну, дивимося, друзі, як от зараз цей стандарт виконує. Айкули всі небезпечно пробиває зараз. Можна буде на щось розраховувати. А так? Я не знаю. Ой, гол! Саприка. Провал в обороні. Когут на Саприку і 3-0. Не знаю. Представник також Богдан Іванович. Номер 6. Їх склад. Руслан Мірзаєв, 31-й. Орест Якимов, 2-й. Андрій Терлецький, 5-й. Гліб Тимошенко, 7-й. Один м'яч від кута, але бачимо. Зараз Тузяки поки... М'яч класно розіграний, але з провалом в обороні Тузяків. Куди цікавіше передачі. Кай, зараз Терлецький. Простріл! Буває Терлецький, бачите, це максимально складно. 4-1. 4-1. Провалом в обороні. Що там міг зробити Гринчук? Ще один удар перекинув. Цікаво це буде. Почитати тим часом передачу зараз. Закрити до якого відповідно. Завершують чемпіонат. Але та компанія. Тим часом Павлик зараз. Пасовий Саприка. Ще передача. А який класний розіграш. Просто фантастика. Ну, дуже солідно розіграли. І... Гарна тим часом, 6-1 Гуцик. Дукується на передачу у Сосницького і рахунок стає в бузі. 6-1. Але віримо, що десь. Моменти стійка. Але добивання від того, горить.